Вітаю усіх! У тих, хто постійно дивиться «Шпальтогляд», в останній час може виникнути резонне питання. А що ж там нині на Радіо Трек? Відповідаю. На Радіо Трек днями досліджували проблему неоколоніалізму у центрі Рівного. У цей час четверта влада чекала острозького священника під приміщенням рівненської СБУ, а сайт «Рівне Медіа» висвітлював громадські дебати про тарганів у закладах громадського харчування. Деякі таргани тепер волюють їсти лише кисле, аби уникнути пастки. На Радіо Трек черговим потоком свідомості розродився невгамовний Микола Кульчинський. Сомалі? Чад? Нігер? Неоколоніалізм у центрі міста Рівне. У дописі з такою назвою автор розмірковує про те, що біда українців у тому, що вони діти. Вони не хочуть нічого розуміти, просто хочуть, щоб все було добре та гарно, як на Заході. Але я не питаю себе, де на мапі країна ся. Кінець цитати. Далі без купюр приводиться діалог між такими собі Русланом Мулагалієвим, якого обурює стихійна торгівля на рівненському ринку, та Василем Полетком, який захищає людей, що виживають як можуть. Вчора гонили нас, як ото не знати, то потім з обіда вже пустили туди. А чого вони гонять? Останній, вочевидь, бачиться автору захисником проукраїнської позиції. Першого ж він називає, не можу не процитувати, расистом по відношенню до українських селян. Далі більше. Расистами Микола Кульчинський називає також і, знову ж таки цитую, фактично всіх, хто підтримує МВФ, Супрун, продаж землі, адміністративну та освітню реформи. Вони були би раді, щоб селян не було. Взагалі, щоб вони не псували краєвид своїм видом. Ну, я бачу, тут між нами є троє жінок, а ви молоді жінки. То ви скажіть вашим мамам, вашим друзям, щоб вони також це робили. Кінець цитати. Докладніше мислення знаного містифікатора і провокатора громадської думки Миколи Кульчинського можна відслідкувати, як завжди, виключно і тільки на Радіо Трек. Ти хто така, мала? Я журналістка. А, ну тоді перепрошую. Такий діалог на четвертій владі описала Анна Хіночик у публікації про те, як священнику Української православної церкви Московського патріархату ще раз вручали підозру у злочині. Мова йде про настоятеля Острозького свято-воскресенського храму Віктора Земляного, який прославився регулярними коментарями для російських пропагандистських ЗМІ. Тут написано в апостольських правилах: навіть ангел з неба прийде і буде вам говорити щось інше, анафема, ангелу, небесному посланню. Поки він давав коментарі, тепер вже для Української служби безпеки, під її приміщенням зібралися віряни УПЦ МП, щоб, як вони самі кажуть, своєю молитвою захистити отця Віктора. До вірян час від часу підходили і випадкові перехожі, і деякі діалоги журналістка четвертої влади почула і описала достеменно так. До людей підходить жінка і починає розпитувати, що відбувається. Отримавши відповідь, каже, то все той Томос винний. Це він людей стикає лобами. А чого Москва? Чого Путін убиває нас? З такими словами підходить ще одна літня жінка. А почему Путін нас убиває? А наші що, не убивають? Переходить на російську її опонентка. What the hell is that? Кінець цитати. Далі ситуацію коментує єпископ Дубенський Пимен. Хочуть інкримінувати нам розпал міжрелігійної ворожнечі. Але ж ми ні до кого не йшли відбирати храми. Ми не хочемо, щоб зазіхали на те, що наше. Кінець цитати. Розгорнутий репортаж з місця мітингу вірян УПЦ МП, коментарі самого Віктора Земляного і його адвокатки Раїси Приходько читайте на четвертій владі. А однією з найрезонансніших на сайті Рівне Медіа цього тижня стала публікація про рівнянку, якій, цитую, просто мову відняло після того, як побачила таргана у супі, що їй принесли у місцевому кафе. Я була в ступорі від такого відношення, ділиться враженнями Дарина Шеремета Цалко. Виставила в себе сторі на сторінці, і дівчатка почали писати про прокисле молоко у каві, гнилі гриби і несвіже м'ясо.
Кінець цитати. Коментарів під такими дописами, як правило, довго чекати не доводиться. Дитину краще годувати вдома, а не водити по кафе зранку, висловлює думку Нік-Нік. І додає, ну хіба що не дано зварити борщ. Кінець цитати. «Ви в якому світі живете?» – запитує у нього Ольга Шкрібей. «Дома ще полотно тчіть і чоботи шийте!» Володимир Мельник не ховає скупої чоловічої сльози. Яке миле створіння. Шкода, що померло. Плачем за футбол, за мільйон реформ. А у Тані Ажиної прочитане пробуджує дедукційні здібності. На фото видно, що муха не варена. А може це конкуренти? Кінець цитати. Найінформативнішою, як на мене, виявилася Дара Лосік, яка лаконічно порадила в санстанцію. Так мораторій же накладений на перевірки, уточнила в неї авторка допису, на що Ярослава Муся їй тут таки відповіла. Мораторій накладений тільки на самовільні перевірки санстанцією, а за скаргою заявника перевірка відбувається обов'язково. Я тобі обіцяю, обіцяю. Кінець цитати. Тепер знаєте, кого про тарганів у супі варто інформувати насамперед. Такі от матеріали рівненських ЗМІ впали мені у око цього тижня. Не втомлюватимуся читати їх і далі, а тим найцікавішим, що знайду, традиційно ділитимуся з вами. Будьте з UA Рівне і, звісно ж, нехай щастить!